Традиційно у храмах України після Великодня відзначають провідну неділю. Побувала в одному із храмів міста Броди і наша знімальна група. Деталі у сюжеті Наталії Коваль. Прийшов Ісус, став посередині, каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки і віки, зраділи учні, побачивши Господа. І знов Ісус їм каже: «Мир вам, як мене послав Отець, як я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються». Томаш, одинство на цьотьок, на прізвище близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхи, не вкладу мого пальця у місце, де були цвяхи. І коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По вісьмьох днях учні його знову були в домі, то мав з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені. І стає посередині, каже: «Мир вам!» Потім каже до Томи: «Клади твій палець сюди, глянь на мої руки, і простягни твої руки, клади й обіг мій, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій, Бог мій!» Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш, щасливі ті, які не бачили і увірували». Багато ще інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі, а ці записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, що мали життя в Його ім'я. У цей недільний травневий день у храмі Собору Святої Теклі, що на Старих Бродах, відбулася служба Божа з роздачею артосу. Віряни уважно слухали та роздумували духовне слово, яке зачитав настоятель храму Собору Святої Теклі отець Іван Вихор. Але віра є щось нематеріальне, яке ми не можемо взяти за руку, яке ми не можемо обійняти. Віра щось є інше. І тому недаремно апостол Тома каже: якщо не вкладу свого пальця в рани Ісуса, не повірю. Він хоче діткнутися. І як каже святий Григорій Великий, нам більше послужила невіра Томи, ніж віра апостолів. Чому? Тому що ми з цієї невіри дізнаємося більше про Ісуса. Бо коли Христос приходить знову до учнів апостолів, але Тома вже є з ними, він каже: «Давай свою руку, клади в мій бік». І таким чином Христос хоче показати, що він не є якийсь привид. На завершення служби Божої велика кількість парафіян храму прийняли святе причастя – тіло і кров Ісуса Христа. За повір'ям, саме у провідну неділю душі померлих родичів повертаються назад на небо. Слід у цей день родинам прийти на цвинтар, аби попрощатися із померлими. За традиціями праукраїнців, саме у весняний час, коли природа прокидається від сну, поминали померлих родичів. Усі травневі дні телеканал «Броди Онлайн» вийшов на цифрове телебачення, яке всі бажаючі зможуть переглядати по телевізору по 36-му каналі. Також настоятель храму привітав усіх жінок з прекрасним весняним святом – Днем Матері. Слово «мати» – це не є просто таке ніжне, приємне для нас слово. Мати – це є та людина, яка дала нам життя. Та людина, яка нас провадила і провадить в житті, яка допомагає нам зростати. А християнська мати передає ще цей скарб віри своїм дітям,
щоб діти могли переживати ту зустріч з Воскреслим Христом. До речі, слово «артус» з грецької перекладається як «квасний хліб» і випікається лише раз на рік, і освячується у день Христового Воскресіння та зберігається як святиня. Також храм і далі потребує фінансової та молитовної допомоги, тому всі бажаючі мають змогу долучитися до доброї справи на розвиток парафії. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».